Про що спілкуються недолугі вдови вагнерівців? Я не знаю, что сейчас делать. У меня пока нужно, чтобы в голове все уложилось. Солоденького військового зражки кинули на всі бабки. Вот как так можно? Я вот... Дорохов образився, що його канцельнули. Сегодня злых людей мы не пустили. Отже, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Поїхали! Дорохов Денис Official. 576 тисяч підписників. Денис Дорохов. Трошки додаю біо від себе. КВНщикам Мусагалиеву и Дорохову отомстили в Казахстане после поездки в оккупированный Донбасс. Казахи добились отмены тура коллектива «Камызяки» по городам Казахстана. Сегодня к нам приедут злые люди. На их концерт хочу пойти с женою. Пускай они нагонят на нас жути. Всегда смотрю их злобу за едою. Шановні, як то кажуть, пристебніть паски безпеки, бо ми сідаємо в локомотив крінжа. А у нас буде, типу, через що цей перший ролик, виступи на Донбасі? Просто, може, не всі в курсі. Что могли бы пожелать жителям Донбасса в эту важную дату для нас? Мира. Ну, самое главное, мирного неба над головой и здоровья и улыбок близких. Но где-то по бескрайней заснеженной Сибири мобильный комплекс едет баллистических ракет. А за баранкой комплекса сидит сержант Василий. Вот Вася для Америки важнейший человек. Ось за це, шановні казахи, і влаштували кенселінг камызякам. 15 лет уже смотрю их выступления. Они тогда еще не злыми были. Моложе были, со своим мышлением, но год за годом злость свою копили. Чесно, я не розумію. Він, типу, коментує відміну концертів таким чином, то і накопичував злість. Я не розумію. Ну, Дорка приїхав в окуповану територію і своєю появою легалізуєш окупацію, війну, страждання людей, легалізуєш для всіх інших людей, які довіряють тобі. Ти береш, типу, власну репутацію і нею підкріплюєш війну. Типу, я не розумію, до чого цей вірш просто. Що він пояснює? Они уже настолько обозлились, что их зовут на шоу, передачи. Своей злобой все заполонили. Не могут жить они уже иначе. И выступают те уже не просто людям, а для плохих людей. Представьте, есть такие. И злость свою преподнося на блюде, показывают, что, мол, те плохие. Ну, я не думаю, що він тупий настільки, що він не розуміє, що він робив. Просто їм заплатили так багато грошей. Камызяк, я не можу похвастатись тим, що я шарю звичайну програму Камызяк, але щось я такого не бачив, щоб вони раніше таке співали. А тут саме для Донецьку, знаєте, така іскорка промайнула. О, блін, класно буде щось про ракети на Берлін. Чисто радянська хуйня, де ти маєш задовільнити керівництво, якесь політичне керівництво, що вони такі, це наші парні. Сегодня злых людей мы не пустили. Их добрые зачем-то одолели. Сказали, что концерт их отменили, ведь те хорошие добра хотели. Ти б краще це Донецькому розказав би, щоб там трошки всі замислили, що відбувається взагалі. И что же хочется сказать вам всем хорошим? Я процитирую великого поэта. И пусть начало мы конца положим, ну так и я не жду от вас ответа. Жесть. Якщо це фристайл, респект. Якщо ти це написав, потім вчив і зараз оце третій дубль, ну я повно. Конець положення, я не жду от вас ответа. Ну так и я не жду от вас ответа. Однажды дружба. Та блядь, це не все, Діма, ну у нас нема стільки часу, блядь, це розбирати. Однажды дружба народилась только-только, как разорвал ее один из тех невежд, и плачет кровь моя, наполненная болью. А від усіх злих тобі, якщо я правильно зрозумів, на якій ми стороні. Ну, а ми дивимося сторіс далі, нарешті.
Сонечко, ну погані новини. Я вже був в 2 аптеках, і в жодній немає того, що ти хочеш. На Саксаганську, як знаю, але слухай, туди ще 500 метрів чапати. Так, зараз ми дуже швиденько забіжимо в аптеку за необхідним препаратом. І підемо додому відпочивати. А Ішко там не буде. А я ти взагалі в курсі, що ціни скрізь різні. Це будемо шукати по всьому місті, а потім переплатимо. Або хтось під носу веде те, що треба. Як минулого разу. Вибачте, наразі препарату немає. Ось. Звичайно, завжди немає того, що нам потрібно. Та скільки ж можна шукати ті таблетки? Точно! Таблетки UA! Це ж популярний сервіс для пошуку та бронювання ліків. От зараз Льоша подивиться у застосунку, порівняє ціни і забронює товар, аби він дочекався нас. Таблетки UA. Вводимо назву препарату, який нам потрібен, обираємо найближчу до нас аптеку з хорошою ціною, бронюємо, щоб зафіксувати ціну, і забираємо, коли зручно. У застосунку є понад 10 тисяч аптек, тож потрібний товар завжди знайдеться. Економія часу та грошей. Заходимо, знаходимо, бронюємо! А чого ми раніше такого не робили? Це ж геніально! Баришев Н. Никита Барышев. 321 тысяча підписників. Ушел на мобилизацию. Вся информация в актуальном. Потерял все, что заработал на убийствах украинцев. Российского блогера обворовали в клубе на 2 миллиона боевых выплат. Фух. Я, конечно, вообще не знаю, с чего начать. А, так ми його вже десь бачили, він у нас був. Ого. Я не знаю, с чего начать, потому что, ну, мне просто настроение просто вообще уберите. И вообще я был на днях в одном заведении. Мені здається, і навіть цей хлопець не настільки сильно торгує жопою, як Дорохов. На что, как бы, вы же даже понимаете прекрасно, что там мы сходим с ума в каком-то смысле. Хочется здесь дома расслабиться в каком-то, ну, и морально мы уже, я вот в посте писал, мы морально, физически тоже устали, но внутреннее состояние психическое, оно уже просто на исходе. Внутрішнє состояние психічне не дозволяє людинці зрозуміти, що якщо в тебе є якісь певні накопичення, то не обов'язково їх тягнути в клуб. Але якщо настільки вже долбойоб, то будь ласка. Внутреннее состояние психическое, оно уже просто на исходе. Опять же, год, вот сегодня, 21 сентября, как Владимир Владимирович объявил мобилизацию. Я пошел, 27-го мне пришла повестка, 28-го я убыл. Я убыл без каких-либо, вот, вы все знаете. Я сразу убыл туда, на воевать. Убыл на воевать, ну-ну. Чтобы вы понимали, да, стоит на второй линии под минометами, кассетами, которые не разрешены, но та сторона, она ими пользуется. Закидують Ані Лорак ранньою. Переходьте на диски, блядь. У меня все есть, у меня все задокументировано, что я там, что я живу в блиндаже, который мы с пацанами моими откопали, что мы скрываемся от них. Він розмовляє, наче він, типу, гагаус, який, типу, російську мову тільки почав опановувати. Приїжджаю здесь, з пацанами откопали бліндаж. И скрываемся именно, ну, чтобы остаться живыми, понимаете? И приезжая здесь, и, естественно, хочется отдохнуть. Отдохнуть, потому что, ну, морально и физически мы просто на исходе все. Мне уже вот мой сослуживец Зураб, он мне уже позвонил, он говорит, Никит, я их, этих людей найду, я их убью просто. А як же ж він знайде? Ну, в клубі там же навряд чи камери якісь. Тут, судячи з усього, він просто повисів на На двушку. Понимаете, вот вы все корите, типа, что я с девочками там общаюсь, особенно хейт.
Но вот теперь у меня есть братья, которые меня вот приняли, какой я есть, и которые вот за меня горой. Зураб и Матвей, понимаете? Зураб, Матвей та рядовий Баришев, блядь. Трое в лодке, не считая собаки. В заведении я был со своей подругой Аней, вот я сейчас выложил сторис, моя близкая подруга, мне, просто скажу вам, наверное, скажу так, мне явно что-то подсыпали, потому что я полночи, а точнее именно до следующего утра, до 2 часов дня, я ничего не помню. То есть вот совершенно. Мені подобається взагалі, як мас тих, хто повертається з СВО в Росії. Там то відпиздять, то пограбують, то підсиплють щось, то ще ж якась херня. Класно. Класний тренд. И сейчас мой адвокат занимается этим, и... Мені здається, єдине, чим займається його адвокат, це намагається придумати, як ще витягнути трошки бабок з солоденької цієї цукерочки. Сейчас мой адвокат занимается этим, и меня просто больше всего поражает, что... Якщо нас зараз дивляться ці офіси, які телефонують, мені здається, час телефонувати. Ми знайшли ваші деньги. Мои деньги, честно заработанные на... Где мы в огонь, и в воду, и медные трубы, и... Та спробуй ще раз, блін. Ти просто касетку не прослухав, Даня Лорак. Просто кровью и потом. Это как бы, опять же, да, Министерство обороны нас обеспечивает, зарабатываем, и просто ни с чего вдруг вот такая сумма, почти 2 миллиона, мне списало это заведение, понимаете? А я собі, ідіот, уявив, що він з рюкзаком грошей приперся в клуб. Вони просто списали з нього. Бля, ще тому столику. Так. Ні, взагалі, звісно, що жодного жалю з приводу цієї мразоти конченої немає. Пішов вбивати українців, захоплювати наші землі. І це ж миттєва карма. Тебе в твоїй країні вважають за худобу. Тобі щось можуть підсипати, пограбувати тебе там в закладі, я не знаю, або таким чином все обставити, щоб просто витащити з тебе всі бабки. А ти хочеш ще цю країну поширювати далі по світу. Єбать, ну якщо ти такий тупий, що не розумієш, що вам зменшитись треба, навпаки, щоб решта світу жила без цих правил, ну, класно, що тебе грабують, гвалтують, і, в принципі, я думаю, Зураб вже не може дочекатись, щоб бути за тобою горою. А у меня элементарно, я выходя из клуба, мне просто хочется подняться на какое-нибудь здание, просто скинуться оттуда, вы понимаете? Так чи не стримуйся, вперед. Он який будиночок позаду гарний. Просто скинуться оттуда, вы понимаете? Вот насколько это... Сколько вот вы мне тоже пишете, да, что ваши там мужья, сыновья, внуки. Я же все это вижу. Я сейчас тоже... Половина, конечно, в директе не видно, но я вижу, что вы пишете, что ваши пацаны, мои братья тоже, которые тоже вот сейчас в этой ситуации находятся. Що за ситуація? Якась ситуація. Как они вот тоже и раненые, и осколочные в них попадали, и уже кто-то без рук, без ног. Вот как так можно? Я вот... Мне не хочется чужого, мне хочется свое, вы понимаете, и... Сейчас. Ну що ж, насправді це далеко вже не перший раз. Ми бачимо всі ці випадки, намагаємось за цим всім слідкувати. Хоча наших сил, я вже відчуваю, не вистачає, бо дуже багато всього цього. Вони приїжджають шалені з цими якимось, ну, насправді, не дуже великими грошима. Одразу їх спускають, бо навіть якщо ти там за рік заробив 20 штук баксів, і ти тут приїхав, ну, за місяць витратити ці гроші, навіть якщо не за одну ніч, а за місяць, без проблем. А потім вони не знають, як себе далі інсталювати в суспільство, і починають грабувати, вбивати. Тому в Росії місцеві люди до них з самого початку, типу, відносяться так. Ну, це кайф. Кайф. Це руйнує їх країну. Чекаємо на розпад.
Льош, поки ми не почали, можна з тобою сфоткатись? Добре, добре. Олексію, розкажи, як ти? Ну, як вам сказати, я сьогодні 2 години дивився та коментував таку дичину. Ну, в цьому шоу нашому Дурнів дивиться сторіс зомбі. Ого, оце кринж. Ти, мабуть, Dead Inside? Що? А ще іноді я почуваюсь таким самотнім. Тю, а як же Даша Майорова? Ви ж, мабуть, там шпекаєтесь? А ви точно психолог? Боже, дай мені нормального психолога! Шукай його на Mindly, найбільшій в Україні платформі з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі є дуже великий вибір психологів, психотерапевтів та психіатрів. Тут ти можеш обрати спеціаліста під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс. У кожного психолога є відеовізитівка, тому послухай та подивись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою тобі комфортно працювати. І це все онлайн? Тобто можна працювати з психологом де завгодно? Звичайно. Шановні, переходьте за посиланням під цим відео, ну або за QR-кодом, аби пройти тест від Mindly, в кінці якого ви отримаєте перелік психологів, які підходять за вашим запитом. А за промокодом DURNIEV20 ви отримаєте 20% знижки на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. Мама на коне. 140 тысяч подписчиков. Приемная многодетная мама Лена. Она сама приемная и на многодетная. Плохая мать по версии подписчиков. Держим хозяйство, растим детей, ремонт дома. 8 детей из детского дома, 2 родили. Вау. Наверное, надо прояснить ситуацию. Не хотела, конечно, я много говорить об этом, делать акцент. Но вижу, что для некоторых нужно это сделать. Потому что, чтобы вы до конца понимали, что мой муж пошел туда не потому, что, ну, как это считают с той стороны, да? Можеш нічого не пояснювати. У вас, сука, 10 дітей. Туди. Він куди завгодно просто. Він знаєш, як в цьому старому фільмі? На СВО я, на охоту за бурим медведем я, на бурильну вишку я. Для чего туда русские ходят? Потому что мой муж христианин. Ну даже тут чисто, блин, нас, мусульман, постріляти, да, всіх? Ясно. Потому что мой муж христианин, и он все это время, что вот это происходит, эти события, он туда рвался. Он рвался туда просто помогать людям. А допомагати вдома, в принципі, нема кому. 10 дітей, блядь. Он рвался туда просто помогать людям. Помогать, потому что они там находятся в очень тяжелом состоянии, очень в тяжелых, да, условиях. В отличие, да, думаю, що у неї все супер вдома. В тяжелых, да, условиях, и он даже добровольцем ездил. А його, в тебе 10 дітей, по закону не може. Візьміть, будь ласка. Он даже добровольцем ездил. С гуманитаркой, если кто из вас помнит. И он всегда хотел говорить тем людям о Христе, потому что это задача христианина — рассказать, познакомить, розказати о Богі. Вони хочуть розповідати нам про Бога, типу, обстрілюючи наші міста, вбиваючи мирних мешканців. Я кожен раз, коли це дивлюсь, я кожен раз просто думаю, ну типу, ну як ви нахуй такі? Ну як? Ну при чому тут християнство? Там взагалі, типу, якщо ви такі християні, то там не вбий, не вкради, не подивись там на дружину ближнього свого. Там навпаки, типу, мовчки собі тихенечко сиди, не треба нікуди їздити. Не було 11 заповідь, там не вбий, не вкради, потім Маріуполь – це Росія. Типу, не було такого. І щоб чоловік перед своїм уходом із цієї земної життя, він ушел прощенным.
Но я очень много боролась с ними, я рассказывала, что нет, это неправильно. Он все-таки принял это свое решение. У меня в голове не укладывается, я не знаю. Ну, он знает, что я сильная, он знает, что я справлюсь. Та він нічого не знає, він вже в пакеті там десь гниє. Я не знаю, что сейчас делать. У меня пока нужно, чтобы в голове все уложилось. Я с ним пока разговариваю, беседую аккуратно. Нужно ли бороться или что-то, еще что-то. Ну, все будет известно, будете знать. Так що він? Його вбили, ні? Сподіваюсь. Ну, я теж сподіваюся. От для таких жінок наступна інформація. Одинокие сердца 18+. Жены вагнеровцев не растерялись и создали подчат знакомств для тех, у кого муж уже погиб на фронте или ушел из семьи после войны. Но со знакомствами дело пошло туго. Сами понимаете, если мужики штабелями мрут на фронте, то с кем заводить отношения. Ось ми проникли в цей чат «Одинокие сердца 18+», і ось що ми там знайшли. Коротко о себе. Курю, бухаю. Речевой оборот исключительно матерные слова. По синьке могу в рыло заехать. Рост 180, вес 90. Ни в коем случае не угрожаю. Познакомиться ни с кем не хочу. Очень переживаю за мужской пол. Не дай бог кому-то со мной встретиться. Всем, Игорь, хорошего настроєння. Знаєш, з одного боку ігріве, з іншого боку розумієш, що це все правда. Мужчины стеснительные пошли. Так и не поняла, а мальчики где? Хоть оценивают? Мужчины-то тут, а я с квартирой с новыми зубами. И не девушка, а в расцвете сил и энергии женщина. Так что жду предложения. Зуби це щось таке. Та ні, ми знаємо, до речі, що це треба зазначати. У них навіть в резюме ти маєш написати стан зубів, маєш відмітити. А у меня 1 октября будет полгода, как сын погиб. Но надеюсь, этот чат меня спасет. Скоріше за все, так і буде. Выдадут тебе нового сына. Ничего не поможет, только если есть дети, жить ради них, ради памяти о нем. Сама вышла бы в окно, но ради них держусь. Так ждала его 4 месяца, а оказалось, еще в ноябре погиб. Только 19 февраля привезли. Мені подобається, що це наші редактори поставили, 3 закусянця догори. До речі, саме час поставити закусянець догори цьому випуску. Все, дівчонки, баньки разошлись. Пише Олександр. Альона йому відповідає. Да не все, я тут, мне 50 лет. Живу с 6 детьми. В съемной квартире в доме 1980 года постройки. С 5 кредитами и имуществом в аресте. С ЗП 25 тысяч. Есть 5 кошек и 2 собаки. Ну, принаймні, є що похавати. Ви зможете 7 страв приготувати. Леонид Аркадьевич. Прощайте, барабан. Привет, девчонки и мальчишки. Ну, больше девчонки. Не для мальчишек мой цветочек рос. Я не знаю, який цветочек. Девочки, вагнера смелые, но скромные ребята. Короче, нужен накат с вашей стороны на вагнеров. Они вам сдадутся. Боже, який треш. Вагнера смілі, но скромні ребята. Так, звісно, без пакет нічого не чутно, що ти там кажеш. Нет. Эти ребята крепки, как орешки. Наступний. Ибрашка. Вагнера не задаются. Виктор Семкин. Нету никого у меня. Так что объявляю конкурс на мисс-жену для вагнеренка. Конкурс. А не знаете, в Африку они не могут с собой жен брать? Они ж там, по сути, обучают просто. Юлия отвечает. Я спрашивала, меня возьмешь? Говорит, конечно. Так что, девочки, я еду, не знаю, как вы. Вы думали, вагнеровцы злые и неприятные? Мы самые добрые. Наталья, я уверена, все мы разные по природе своей. Ну, може всі різні, але хто-то вже грунт. Просто. Ну, у мужчин вагнеровцев есть что-то особенное. Что цепляет из толпы. Добряки. Жаль этого добряка. Трошки про добряков вагнеровцев. 5 лет назад Дмитрий Зеленский убил свою девушку, а после расчленил и пропустил тело.
А после расчленил и пропустил тело через мясорубку. В 2022 году он из колонии отправился на войну, а летом 2023 года был помилован. Участник Второй Чеченской войны Дмитрий Зеленский познакомился с Татьяной Мелехиной в 2016 году. Позже они начали встречаться, и девушка переехала к Дмитрию из Перми в город Губаху. В 2018 году во время ссоры Дмитрий, как он сказал, хотел успокоить Татьяну, схватил ее за шею сзади и сделал удушающий прием. После этого девушка перестала дышать. Испугавшись, Дмитрий попытался создать себе алиби и сделать вид, что отвез девушку к родителям в Пермь. В автобусе с ней еды, знаешь. Блин, вот у нас Губаха. Капец. Такой город классный. А она просто спит. Для этого он проехал под камерами наблюдения в городе и на трассе на своем автомобиле. Вернувшись домой, Дмитрий, по его словам, расчленил тело, переработал в мясорубке, кости собрал в 3 пакета и выбросил в реку. В 2019 году суд приговорил Дмитрия Зеленского к 11 годам колонии. Спустя 2 года, в ноябре 2022 года, он позвонил своей матери Галине и сообщил, что уже на фронте. Что-то из толпы цепляет, да? Они крепкие орешки і не задаються. Все по факту було написано. Бажаємо знайти свою половинку серед вагнерівців. Шановні, гарні новини. Ми з Владом Шевченко їдемо в тур програмою «Упс! А що трапилось?» Найближчим часом будемо в наступних містах. Бидгощ – 18 жовтня. Познань – 25 жовтня. Вроцлав – 29 жовтня. І Краків поставить крапку в цьому турі 31 жовтня. Квитки швидко розбирають, тож встигнете на нашу з вами зустріч. Будемо багато сміятись і збирати гроші на ЗСУ. До зустрічі! Посилання на квитки під відео. А у нас Настя Слава. 3,6 мільйона читачів. Слава – це співачка. Немножко бухаю, ну, как обычно, я рада вас. И себя, кстати. Я очень люблю выпить. Вот, честное слово, обожаю, люблю выпить. Да говорю, это люди, ну, моего возраста, там, мне уже 43, наверняка смотрели фильм «Родня» с Ноной Мордюковой. Помните, когда что она на зятя была обижена, что он, типа, бросил ее дочку, а на самом деле там сама дочка была не права. Вони ж Netflix пішов, то вони тепер пересказують класні фільми в сторіс. Сама дочка была не права. Вот, и он когда пришел, как она ему кулаком ёбнула в лоб. Вот если бы я тебе, клянусь, встретил сейчас Байдена или ёбаного Зеленского, как ёбнул в лоб ему кулаком, блин. А ти можеш, знаєш, що зробити? Ну, поки Байдена немає, засунь собі цей маленький кулачок в дупу. І там так трошки... Потім будеш пересказувати цю історію. Успенська любов нарешті з нами. Ну, 1,1 мільйон читачів. Любов Успенська. Испачкалась прямо во сне. Любовь Успенская поразила поклонников странным видео. Не так, що бодрствуєш і забруднився, а прямо во сне. Йоу. Я проснулась сегодня утром. Испугалась, думаю, боже мой, неужели... А оказалось, что я шоколад ела, уснула. И этот шоколад расплавился на всей моей морде, на моей постели. Блондинка в шоколаде. Постель вся. Я не знаю, чесно кажучи, що трапилось. Мені здається, Діма вважає, що це вона сама підпустила, бо вона вже людинка літня і в неї не тримається. А я думаю, що просто зараз концертів не так багато, і вона, може, тримає носик біля попки якогось заможного російського чоловіка. Пригожина того. Так, то це Пригожина, який живий. Напишіть в коментарях, будь ласка, що там сталося. А у нас Яна Левинцева. 1,3 миллиона читачей. Амбассадор красивой жизни. Лидер мнений. Поменяла мышление 60 тысяч учеников. Поменяла мышление. Це, мені здається, у мене в 3-й школі в Маріуполі директриса
Поміняла мишлення 60 тисяч учеників, бо працювала там 40 років. Обрабатываю в Perfect App. Друзья, не так я ожидала начать неделю моды в Милане. Я пропала не просто так. Собрались девчонки на неделю моды в Милан. А тут я хочу спать и ною, что теперь лететь в Европу не 3 часа, а 12. Через Єгипет. Блядь. В Африку? Ти маєш в Африку долетіти і там пересісти в інший літак і полетіти назад. Оце амбасадор красивої житті. По сумке, с кем я лечу на неделю моды. Я лечу не одна. У нас рейс задерживается. Ждали, наконец-то дождались. Как же сложно стало путешествовать. Просто раньше 3 часа лететь до Милана, сейчас ты летишь из Москвы до Каира, и из Каира летишь вот так в Милан. Ну, что поделать. Ну, скоріш за все, так само і назад. Короче, пока я вернулась домой, разбираю свои волосы, расскажу вам ситуацию подробнее. На самом деле, у нас просто чемоданы пропали уже когда мы приехали в Милан. Я не дождалась своих чемоданов, и Настя мне пишет на пересадке в Афинах, что, мол, ее чемоданы не могут найти. Я просто в шоке, я стою, жду ленту. Лента закончилась. Меня там встречал чувак, который багаж носил. И говорит, что значит закончилась? Он говорит, ну все, типа, багажа нет, ваш чемодан не пришел. У меня паника, естественно. Мне, типа, завтра в 8 утра ехать на показ. И я просто бегом в Lost and Found, стою в очереди час. Короче, мне женщина говорит, что, ну, ваши чемоданы остались в Каире, их, видимо, не успели переложить. Ребят, у меня пересадка была просто 3 часа. Как можно за 3 часа не переложить багаж? Людинка літала по спецтарифу «Я руський». Всі ми всюди, похуй на тебе, твій нікчемний багаж, взагалі на твої проблеми. І навпаки, навіть якщо якось так виходить, що чомусь проблем не дуже багато, треба їх трошечки додати. Бо ніхто в світі не любить людей, які розв'язують війни. Шановні, війна триває. До того ж, наближається сезон дощів та вітру. Отже, враховуючи це, ми в Дурнів Шоп розробили спеціальне захисне пончо. Якщо я зараз встану, буде видно? Яке дозволяє захиститись від дощу та вітру нашим захисникам та захисницям. Наразі ми збираємо 300 тисяч гривень на виробництво 300 таких пончо. І як завжди, пропонуємо вам задонатити та виграти дуже класний, можна сказати, історичний артефакт. Як це працює? Ви донатите якнайменше 200 гривень і отримуєте 1 лотерейний квиток. Чим більше донатів по 200 гривень, тим більше лотерейних квитків. Посилання на банку під відео, але не забувайте, якщо ви донатите не з Монобанку, то додавайте свій номер телефона, щоб ми могли з вами зв'язатись. Отже, що саме ви можете виграти? Ми розігруємо 3 пляшки екстра класного ігристого вина з бахмутського заводу. Думаю, не слід пояснювати, що найближчі роки бахмутський завод не зможе виробляти вино. Тож це справжній історичний артефакт. Artwine Brut Nature Grand Reserve. Це спеціальна преміальна серія вина, яку виробляв бахмутський завод. Цією пляшкою буде дуже круто відсвяткувати перемоги ЗСУ на фронті або ж загалом нашу тотальну перемогу в цій кровавій війні. Отже, донатьте від 200 гривень на 300 таких пончо та вигравайте ось таке класне історичне вино. Розігруються 3 пляшки. Минулого разу ми збирали на термобілизну і розігрували теж 3 пляшки такого вина. Отже, прийшов час сказати, хто отримує ці чудові подарунки. Конік Вікторія. Світлана Зіброва. Та сама? І Леонід Абасов. З вами зв'яжуться наші редактори і відправлять вам цей чудовий подарунок. Дякуємо за донати. А ми дивимося сторіс далі. А у нас Кондрашов. 2,6 мільйони читачів. Олександр Кондрашов. Основатель инвест-клуба. 50 источников пассивного дохода. 50.
Ну, добре, маміна пенсія, бабушкина пенсія, ще 48, де? Кстати, был прав, мне визу не дали вчера. Да ладно. Причину пока не знаю, идет, как письмо придет, расскажу. Но это, наверное, из-за того, что в прошлый раз, когда мы ездили, меня допрашивали, спрашивали, кто Северный поток взорвал, какое отношение имею к ночным волкам, поставлял ли там какой-то чувак оружие, ну, вообще меня спрашивали, которые я вообще не понимал даже, как отвечать на такие вопросы. То есть у меня был допрос. Я прохожу по какому-то, может, делу, не знаю, они мне телефоны же забирали. То есть, может быть, из-за этого отказали. Неблагоприятный какой-то тип. Ну, бачите, у людини 50 тисяч джерел пасивного прибутку, але він не розуміє, що це, ну, всі росіяни в цивілізованому світі під підозрою. Бо, типу, з одного боку, вони дуже сильно підтримують свою владу, Путіна і все таке, а з іншого боку, вони такі, ми тут при чому? Бо що ти думаєш про ночних волків? Це байкерський, це банда, про путінська хірург, там оця вся движуха. Якщо ти, типу, все це хейтиш і кажеш, боже, я там вже не можу знаходитись серед цієї хуйні, будь ласка, пустіть мене в нормальну країну, то, може, ну, ще якось і пускають. Якщо ти починаєш, ну, блин, а чого, вони нормальні, там катаються, що я не знаю, вообще не інтересуюсь політикою, от, все, пішов одразу. Він думає, що, може, Америка розслідує, як у такої молодої людини 50 джерел доходу. Ну, запитай його про ночних волків, блядь. Несколько раз пытались до нас докопаться, что мы русские, но когда говоришь, что с Украины, сразу отстают. Лайфхак. Шановні, 100-й раз повторяю, за кордоном маємо розмовляти українською мовою. Задля того, щоб ці уєбани не могли говорити, що вони українці. То бачите, типу, їх не можуть доганяти європейська американська влада і плювати їм через те, що вони такі, ми українці. А у нас Комарошка, амбасадор раскрепощения в блоге. 28,6 тысяч подписчиков. Рубрика «No Name». Провоцируя людей проявляться и завоевывать сердца через контент. На выборах Собянина я выиграла деньги. На виборах кого? Собянина. Мене більше здивувало, що там можна було виграти гроші. Їх можна було обміняти на скидки. Купили небулайзер. Может, поможет. В общем, на прошлые выходные или первые выходные были выборы Собянина. Ну, там у них, знаєте, вибори Путіна, Собянина, Медведєва вибори ще. Были выборы Собянина, и там предлагалось электронное голосование. Я вот проголосовала, поучаствовала и выиграла подарок. Можна виграти знижку, якщо проголосуєш. Там просто вони плем'я. Це реально ця історія про буси. Буси в обмін на ресурси. Людина бере під контроль одне з найбільших міст в світі в обмін на знижки. І вона ще рада, вона радіє. Знижку дали, знижку. Так небулайзер, бачиш який? Ще не бачив. Та він вон там, на задньому плані. Я вот проголосовала, поучаствовала и выиграла подарок. И этот подарок можно, ну, денежный какой-то эквивалент, можно было обменять на призовые баллы. И вот, пожалуйста, мы пошли в аптеке, купили себе новый нубалайзер. Вау! Проголосуй за Собянина, отримуй призові бали. 17 балів. Так, ну так. 17 балів. Знижка – це такий приз, який, типу, не існує. Це тебе стимулює саме купити щось саме в цьому місці, де тобі дали знижку. Це маркетинговий інструмент. А по-друге, типу, знижка робиться від націнки. Вони ще й заробили на цьому. Тобто вони, блядь, відправили купу трафіка в якісь певні місця, продали їм не товари, які їм не потрібні. Ті проголосували, за кого потрібно, просто єбануть. І це в Москві. Країна спортлото, точно. 6 із 7. А у нас гадалка магія. 1 мільйон читачів. Мила Абрамович, гадалка ясновидящая. Как сохранить отношения? Курс VIP к мільйонам. Сильнейшая ясновидящая. Не та хуйня, що просто, ну, трошки інколи бачу, не бачу, там. Ясно, не ясно, там, мутновидящая, може. Щось, блядь, не то жінка, не то будинок новий, блядь. Я просто, ну, не дуже ясно бачу. Хэштег Мила Абрамович, личный консультант политиков и звезд. А также привороты есть. Це, блядь, знаєш, магічний, блядь, супермаркет. А привороти у вас де? А там в 3-му ряду.
А курс VIP к миллионам – це на касі. Моя подписчица купила себе квартиру в центре Москвы. Моя подписчица купила себе квартиру в центре Москвы. Еще раз написано. Моя подписчица купила себе квартиру в центре Москвы. Это не просто подписчица, это обладательница комплекта свечей, деньги и работа. И вот благодаря моим свечам Яна в 27 лет приобретает квартиру. Представьте себе. Я думаю, що просто підпалюєш свічі, тобі дзвонять з агентства нерухомості, квартиру брати будете? Щось у нас тут документи на вас принесли. А раньше Яна жила в провинциальном городке. Работала в местном баре «Лохушка», а в свободное время обучалась удаленной професії. Мені цікаво, якій удаленій професії вона обучалась? Ну, як повестись на всі лохотрони світу? Ну, не виглядає так, наче на чомусь обучалась там. Якщо вона купила комплект цієї хуйні. Якщо ти такий, ну добре, ну знаєте, ну є такі люди, ну не всім пощастило народитись там в столиці десь. Ну живе собі дівчинка в провінціальному місті. Розуміє, так, мені треба зараз попрацювати трошки в барі, паралельно буду вчитись там, я не знаю, на веб-дизайнера умовно. Типу, віддалено собі на курсах. Правильно, типу, ввечері там, ну які там, я не знаю, в неї графік, коротше, півдня працює, півдня вчиться. Задля того, щоб потім вже перейти і працювати по якійсь більш цікавій спеціальності. Але такі люди зазвичай у гадалок нічого не купують. Когда Яна приобрела свечи, она сразу же в тот же вечер прочла инструкцию прямо на Вайлдберрисе, там, где у меня свечи, да? А там прям на Вайлдберрис інструкція. І в той же вечір прочитала. Не стала затягувати. Не та хуйня, що купила свічі і потім аж колись інструкцію прочитала. Прочла инструкцию прямо на Вайлдберрисе, там, где у меня свечи, да, мой магазин свечей на Вайлдберрис моих. И она сразу же позвонила мне, зажгла эти свечи. Дзвонить, каже, а двушку можна? Щоб не проходные комнаты. И задумала сразу о своих целях и желаниях. Она настолько хотела сильно попасть в столицу, что ждать эффекта долго не пришлось. Свечи помогли Яне притянуть себе рода своего предложения. Ще раз, будь ласка, що вона говорить? И задумала сразу о своих целях и желаниях. Она настолько хотела сильно попасть в столицу, что ждать эффекта долго не пришлось. Свечи помогли Яне притянуть себе рода своего предложения. Они начали... Свечи помогли Яне притянуть себе рода своего предложения. Що це означає? Я, може, вже почав забувати російську мову. Це приємна новина. Переплутан порядок слів? Ні. Перетянуть себе рода своего предложения. В неї є род, це і дід, там бабуся. Ну да. А своего, ладно, допустим, а своего предложения вона нічого не пропонувала. Вона навпаки, типу, замовляла. Ми ж тобою полили тут ці свічки. Там треба, типу, запрос, запит, не предложення. Там немає такої. Ну, у меня 9 миллионов рублей, я вот типа квадратов 50 бы купила. Вот такое предложение. Это не якийсь ментальний форум, куди ти відправляєш предложення, а там інші люди відповідають. Ні. Сука! Они начали сыпаться неизвестно откуда. Эти предложения и все были связаны, естественно, с Москвой. Спустя год после приобретения комплекта свечей у Яны наконец-то появилась хорошая сумма. Так год! Ты сказала буквально сразу. І чому це якось має бути пов'язано? Так. В Москве сделала самую важную покупку в своей жизни. Она купила себе собственную квартиру. Ну що ж, чекаємо на наші дрони камікадзе в гостях у Яночки. Якби це сталося, уявіть на секундочку, ви вирішили, що у вас є якісь магічні здібності. Деякі люди так насправді про себе думають, навіть в нашій країні. Всерйоз так думають, що вони можуть передбачувати майбутнє, там щось заговорювати речі. От уявіть, що ви всерйоз вирішили, що ви це можете робити. Тому що вам бабуся, я не знаю, циганка нагадала. І ви там цим займаєтесь, якось воно не дуже. І тут уявіть, реально хтось купує зелену свічку, там якусь що ви сказали, що це там для квартири, і реально купує квартиру. Ця дівчина, яка купила квартиру, вона в цій би сторіс і сиділа поряд з нею, показувала б там, я не знаю, фотки цієї квартири, якісь документи. Тому що це нереально чудо, бо ти
впалюєш свічу, отримуєш хату в Москві. А тут ми щось, ну Яна і Яна, да хуй на неї, блядь. Просто цікава історія, 1 з 1000. Що я буду її дергати? А у нас Ель Еліл. 97 тисяч підписників. Эльвира известна в очень узких кругах. На Красной площади столько китайцев, и они такие милые. Мне в целом всегда нравились люди с такими глазками. І нічого робити не треба додатково. Типічна росіянка. Але бачиш, вже смаки як змінюються. Так, ні, Завжди подобалось. так ні, їй подобається, бачиш, вона в Дубаї, типу, подобається, дуже сильно плакала, пам'ятаєш, що вона, чому я не звідти? Тепер в неї китайці їй подобаються. Ну, супер. Люди с такими глазками. Поэтому я теперь хочу замуж за китайца. Мені взагалі подобається, що на Червоній площі дуже багато китайців. Вони такі роздивляються, типу, що тут? Красиво. Що будемо брати тут? Я теперь хочу замуж за китайца. А чё нет? Они богатые и перспективные. Вообще Китай будет лидером мирового рынка. Я уверена, за Китаем будущее. Надо выходить замуж за китайца. Пару лет каждому брату по хате. А треба, я просто не шарив за цю хуйню, треба вийти заміж саме за представника нації, яка буде лідером всесвітнього ринку. Ну, звичайно. Якщо Бангладеш буде лідером. Так. Бангладеш. О, блін, Бангладешців стільки стало. Блін, на Червоній площі. Та вони мені подобаються. Ну, з Південного Судану, блін, сука, приїжджають. Вони прикольні. Ну, вона і тупа. Не знаю вже, як пристроїти свою хоч комусь. Хоч китайцям, блін. А у нас Б'янка R&B. О, не було такої взагалі ніколи. 1,3 мільйони читачів. Б'янка. Музыкант. Бьянка рассказала, почему она одна. Певица Бьянка продолжает радовать фанатов своими песнями, но в личной жизни артистки затишье. Дарки, дарили машини. Це вже вся розповідь, чому вона одна, чи буде ще якийсь текст? Дарки, дарили машины, мне дарили какие-то часы, как они называются, роликсы, которые мне не понравились. Они какие-то сильно мужские. Короче, мне много всего очень дарили мужчины, вот такие охапки цветов, то есть они были... Але поїсти теж запрошували, я так розумію, часто. Были хорошие как бы парни, но они какие-то душные были, и неинтересные. Ну, взагалі, звісно, Б'янка така квіточка. Це все нагадує відоси, скільки повинен заробляти чоловік, щоб ти з ним зустрічалася. І там всі ці суми. Мужчины чувствуют во мне именно, знаете, такую как бы силу, что я сама всегда все выгребу, я всегда все смогу. И при этом я сексуальная, красивая, талантливая, независимая. Меня обожают мои друзья. И как бы рядом с такой женщиной, естественно, хорошо быть. Поэтому я думаю, они понимали, что это очень хороший как бы выбор. Это лучше, чем там, девочка, которая просто, условно говоря, мечтает стать моделью, а ей уже 45, да? А чого вона саме такий приклад навела? Стоп, машина Шоколячий експрес. Просто чому саме такий приклад? Що вона думає, що вона модель, що вона думає, що вона приваблива а вона вже ні. На кожний товар є свій купець. Інша проблема, що в них чоловіків з кожним днем стараннями наших ЗСУ все менше і менше стає. Тому я думаю, що вже, бач, всі ці подарунки, вони, типу, описані, вони в минулому. Колись дарували, була вся ця хуйня. Як їх ці... Польот. Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 9 футболок із Дурнєв Шоп. Для того, щоб взяти участь у розіграші, потрібно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану. Як кому легше. Викладіть це відео у себе в сторіс, зазначте мене та нашу сторінку Дурнєв Фан. Все, ви берете участь у розіграші. Цього тижня футболки за відео в сторіс отримують ось ці люди.
Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розіграємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом. Для вас, шановні, все ще простіше. Необхідно підписатись на наш канал, або бути підписаним, натиснути на закусіння догори, натиснути на дзвіночок та залишити будь-який коментар. Але бажано 7 слів. Ходять чутки, що саме 7 слів допомагають просувати відео в YouTube. Отже, цього тижня футболки за будь-які коментарі отримують ось ці люди. Вітаємо! Вітаємо! Так, за Ігор Сіняк. 490 тисяч підписників. Ігор Сіняк. Зрадник з Донеччини. Мажу на сиськи масло, сука, амгасло, сперма вместо пасты, зубы на лям баксов. Со мной играть опасно. Ну і що мені тобі робити зі стояком, Дім? На що ти це ставиш? З тобою грати опасно. Ну, не знаю, в них же ж там виробництво позупинялося зубної пасти. У них тепер сперма замість цього, замість прального порошка, замість пасти зубної, замість миючого засобу, замість оливкової олії. Всюди сперма тепер іде. Пельмені дітям наварив. А можна і мені майонез, пап? Ні. Це тільки для мами. Так. А в ефірі ваша улюблена рубрика «Тік-орк». Хвилинка. Муж сообщил, что через 5 дней уезжает опять защищать родину. У них родина постоянно в опасности. Нужно постоянно защищать. А там, сука, а там має бути зміст якийсь в цих роликах, чи ні? Чи вона просто, сука, дивиться в камеру, просто. Як ви це знаходите? У цього є перегляди, чи що? Ну да, хештег Z там завжди. Блять! Чому б, наприклад, не сказати в цьому відео, що не треба нічого захищати, бо батьківщина ваша в небезпеці була, поки ви не до нас. Взагалі це все виглядає, знаєш, як цей людина до кошака на вулиці, просто хотіла щось його штрукнути, а він випустив кігті, зуби і загнав, на дерево тебе. Держись, братья, скоро приедем. Мы едем, скоро приедем. Ну, так, может, приедем. Ну так, не сильно будемо наїдати, знаєш, а так приїдім чуть-чуть. Може він хотів щось сказати «пріє», а потім «Дім!» Аккаунт його Петруха 123. Вони наче з коміксів якихось. За победу, за Россию, за Донбасс, за Херсон, за Запорожье, за Купянск. Запорожжя вже, блядь, цей. За Херсон, за Запорожье, за Купянск, за победу, за Россию, за Донбасс. И никто это... Єдине, що на концертах цих груп, які співають ці пісні, майже ніколи не зустрічаються слеми, бо там аудиторія без ніг переважно. Вони просто ворзаються отак на місці в ритм. Бачиш, діти, звісно, йобнулись теж. Нічого, трошки підросте, буде так само ритмічно пригати на якомусь шейху в Дубаї. Бо в тата, мами роботи нема, вчитись не пішла, що ще робити?
Мне нравится, когда девушки снимают с себя одежду вот так. А це якісь курси чи що? Як роздягатись? Є ще якісь серії? Діма, нарешті у нас закінчилися сторіс. Тоді за традицією, Дім, слава Україні! Героям слава! Молодець. Слава ЗСУ. І що? До зустрічі! Ха-ха!